Вже через декілька днів учні шкіл Білгород-Дністровського та району підуть на літні канікули. І майже весь час діти здебільшого будуть надані самі собі, адже батьки на роботі. Всім відомо, що малеча дуже допитлива та цікавиться усім, що відбувається навколо. І, на жаль, від їх пустощів іноді трапляються трагічні випадки. А все із-за порушення елементарних правил поведінки. Зараз ці інструктажі з кожною дитиною проводять перед початком літніх канікул в школах. На це і ми наполягаємо, на це наполягає і відділи та управління освіти, що міста, що району. Однак все ж таки від батьків також залежить те, що вони скажуть дітям, діти більше, скажімо так, приймають до уваги. Як показує статистика, небезпечним для ігор можуть бути сходи, підвали, горища, будівельні майданчики та ліфти, де є ймовірність отримати різноманітні травми. Крім того, під час розваг не варто демонструвати свою хоробрість одноліткам, стрибаючи з великої висоти, пірнати з пірсу на глибину. Не пускайте дітей самих купатися. По-друге, купатися дозволено лише в відведених для цього місцях. У нас відведені для цього місця – це лише берег Чорного моря. Це місце, де є всі необхідні заходи та засоби щодо рятування людей та дітей на воді. Заборонено купатися як в Дністровському лимані, заборонено купатися в різних дамбах, ставках. Жодне з цих місць на території району не пристосоване для купання. Обов'язково розкажіть дітям, що не можна ходити до лісосмуг без нагляду дорослих, що ні в якому разі не слід куштувати різні ягоди, які там ростуть, адже вони можуть бути отруйними. Сірниками, запальничками бавитися категорично заборонено. Не варто розпалювати багаття, бо в жару, а якщо і вітер, вогонь може швидко розповсюдитися, що призведе до трагедії. Дуже часто трапляється, що саме на території району під час різних жнивних робіт, земляних робіт знаходяться вибухонебезпечні предмети. Дуже часто знаходять саме діти. Якщо діти обізнані або діти проінструктовані, то вони знають, що в першу чергу це необхідно позвати дорослих, а дорослі вже повинні сповістити або нас, або відділ поліції про те, що знайшли вибухонебезпечний предмет. Однак бувають випадки, коли діти починають гратися цим вибухонебезпечним предметом, кидають його в багаття, і це може призвести, звісно ж, до дуже негативних наслідків. Такі випадки дуже часто трапляються як і на території Одеської області, так і взагалі на території нашої держави. Отож, якщо ви знайшли будь-який небезпечний предмет, не чіпайте його руками, не перекладайте з місця на місце. Ні в якому разі не розбирайте. Відійдіть на небезпечну відстань та покличте дорослих. Тому ще раз наголошуємо батькам перед тим, як ви просто йдете на роботу, поцікавтеся, які плани вашої дитини на сьогоднішній день, аби ваша дитина була жива, здорова і не принесла в дім біди. Тетяна Коваль, Артем Українічук, Бессарабія ТВ.